Вони не бояться ні вогню, ні води, ні озброєних терористів. Їхня зброя – гостра хватка. Мовиться про собак-штурмовиків, які сьогодні служать у спецпідрозділі «Корт». Чотирилапі спецпризначенці щодня отримують завдання, наближені до бойових, щоб в потрібний момент холоднокровно піти на штурм злочинців, не лякаючись ані автоматних черг, ані будь-яких вибухів. Ні вибухами, ані автоматною чергою собак-штурмовиків не налякати. Їх призвичають до цих звуків ще змалку. Коли домовитися з озброєними терористами не виходить, для чотирилапих штурмовиків це знак очевидний – штурм неминучий. А цей майже трирічний ротвейлер зветься так само, як і спецпідрозділ, у якому він служить – «Корт». Він один із перших потрапив на службу і вже побував чи не у всіх екстремальних ситуаціях. Через вікно, чи в автомобіль, чи через воду йшла на затримання, нічого не боялася. Ми навіть пробували пускати на затримання через вогонь, він навіть вогню не боїться. Без команди кінолога собака за жодних обставин не почне штурм. «Корт» спостерігає, як злочинець реагує на попередження правоохоронців. Працює національна поліція! Виходьте з кімнати! Іди геть звідси, не буде нікуди виходити! Іди звідси у себе вдома! Не буде нікуди виходити! Ні! У багатьох випадках перемов може і не бути, бо терориста потрібно спочатку знайти у великому приміщенні. Їх частіше за все імітують ті самі безстрашні кінологи. Переживання, щоб собака не дуже покусала, хоч і костюм защитний, але все одно боляче в руки. Із пошуками і затриманням так само вміло, як і «Корт», блискавично справляється бельгійська вівчарка Малінуа на прізвисько Мейс. Біжай, біжай! Кінологи кажуть, щоби не зламати нервову систему свого чотирилапого друга, такі спецвправи треба робити з перервою хоча б в один день. Адже собака теж переживає стрес. І психіка має відпочивати. Утім, не кожна порода зможе впоратися з такими важкими і подекуди звірячими спецзавданнями. Є винятки, на штурмову роботу не піде, наприклад, така порода як лабрадор. Не підуть маленькі породи, які чудово для пошукової роботи. Потрібні породи собак типу бельгійська овчарка Малінуа, німецька овчарка, східноєвропейська овчарка або ротвейлер. Такі підуть навіть на озброєного до зубів злочинця, який уже відкрив у бік собаки безперервний вогонь. Не так просто потрапити до спецпідрозділу «Корт» і самим кінологам. Незважаючи на величезний досвід підготовки собак, боєць має бути передусім спецпризначенцем. Якщо ми будемо задіювати кінологів, які не мають такої підготовки, то це може призвести до неправильних безпосередньо дій під час операції. Поки що і Мейс, і «Корт» у реальних затриманнях участі не брали. Але зважаючи на їхню підготовку, злочинцю, який таку ситуацію спровокує, точно не позаздриш. Віталій Афанасієнко, Сергій Щекочихін, Спецкор 2+2.